вот сейчас будет. Шанку, привет. Сфотографувати. Здравствуйте. Здравствуйте. Сфотографуватися. Давайте. У вас в Одесі з мавпою скільки стоїть коштує сфотографувати? Я не знаю, я не одеситка. А ви приїхали сюди? Приїхали, так. Спеціально, щоб побачити Олесю? Буде так. Та кажіть, що так і є. То що? То що? Вас фотографувати? Я можу. Давайте разом. Давайте разом. Я не проти. Давайте. Ой, дякую. Неожиданно так. Да, ви так мені так не очікували. Дякую. В праве око не втикнули ту камеру. Нічого. Ви роздивляєтеся, чи я в контактних лінзах? Почекайте ще. Ну, ти не вірно. Вам проплатили, так? Ні, ні, ні. Аванс вже видали, так. Дуже рада вас всіх бачити. Рада вас побачити. Нарешті зазвала на це свято, можна так сказати. На перший раз бачила, ми чоловіки. В житті взагалі? До цього турецькі коври, а це нарешті так, що ми звісно червоні доріжки. Ну слухай, в тих краях, де ти бувала, там звичайно червоних доріжок немає. Немає, там навіть асфальту немає. Ось, там не тільки доріжки. Є, це ще хуже, ніж у нас? У нас прекрасно, мужчина, повірте. Ми прекрасно живемо в прекрасній країні. І саме ну, хто живе, а то хто виживає, правильно. Побачили всі передачі з вами, Лайос. Я вас дуже люблю. Дякую, дякую. Оце дійсно фан-клуб. Скажи, тобі ще не пропонували зніматися в кіно? А, пропонували, але, на жаль, зараз немає змоги, скажімо так, тому що дуже рідко у нас в Україні загалом все літає, літає. Останні півроку налітало 10 тисяч разом з Ліною, з Кирєнками, подругою, до речі, яка теж з Одеси. Привіт. Так, то ви ще така програма «Вокруг М», якщо я не… Так, так. І чула вже, що ти таки налітала, і в тебе скоро весілля. Нічого ще не налітала. Я налітала тільки на якісь там, здається, в мене є бонуси, що я маю право зараз брати безкоштовні білети. І мене можуть навіть десь в якомусь терміналі нагодувати. От, як бачите, ще нічого не налітала в прекрасній формі. Ну, але куди мені до тебе, котик? Ну, ти, як завжди, чудово. Виглядаєш? Дякую дуже. Ну що, тоді ми сподіваємося, що все ж таки чутки, вони не будуть чутками, і все ж таки нас запросять на весілля. Дай Боже кожному. Дякую. Дякую, дякую. Всім гарного настрою. Спасибі. Дякую. Дідочка, ну ви просто молодець. Ну ви в мене молодець. Давайте з вами сфотографіруємо. Давайте. Ви мені сьогодні зробили вечір. Ви своєю цією камерою, у вас там хоч батарейки є в тій камері? А як? А дайте я подивлюсь. Вона знімає щось? А як же запись? Холєра знімає. Молодець. Запись. Ну здрасте. Ні. Я тут імітацію ділаю. Молодці. От я вам хочу сказати, в мене вже мій дідусь, на жаль, помер 2 роки назад, але він був приблизно вашого віку, і я вам хочу побажати просто, щоб ви жили довго і ніколи не хворіли, а були завжди здоровими, як мій тато каже, крепкі, як обсеньки. Спасибо, спасибо. І вам удачі в житті, і щастя. Я вам дуже дякую. Спасибо большое. Просто одного дизайнера одевайте. Так, так что, пообещали и все? Можно сфотографироваться?